можу підсумувати, що на день голосування порушення, вони не стосувалися кримінальних злочинів, виборчих злочинів, вони більше стосувалися тих подій, тих дій, які або взагалі не встановлена відповідальність, або встановлена адміністративна відповідальність. Тому з цього ми можемо зробити висновок щодо демократичності процесу вчора, 21 липня, і те, що вибори, в принципі, вони не були споплюжені результати тим чи іншими кримінальними злочинами, якраз тими злочинами, які мають найбільший вплив на от якраз на волевиявлення виборців. Серед порушень – запізнення з відкриттям низки дільниць на 132-му виборчому окрузі. Там не встигли проставити штамп, вибув навпроти імені одного з кандидатів. Це вимушені були, комісія повинна вимушена була йти на такі порушення, якраз ці порушення і не мали відповідальності. Але якби вони не постачили ці позначки, це вибор не проставили ці позначки, виборчі бюлетені були визнані недійсними, тому вони не могли цього дозволити і виходили з точки зору пріоритетності. Явка виборців на голосування знизилась у порівнянні із виборами президента, говорить Дмитро Баштовий. Ми пов'язуємо все ж таки з одною з причин, що 21 липня якраз і стосувалася низької явки щодо людей, які виїхали, людей, які на відпочинку. Ми проводили інформаційну кампанію, так, але можливо вона була недостатня, а можливо тут просто з точки зору було дуже незручно людям, які відпочивають, йти на дільницю, яка знаходиться за декілька кілометрів в відповідному курортному селі. На 15-ту годину 100% бюлетенів пораховано на 131-му виборчому окрузі. Відомі результати. 131-е місто Вознесення ще опрацювало 100% протоколів, то там з значним відривом також вже переміг Артем Чорноморов, який є висуванцем «Слуги народу». По іншим, поки найгірше Первомайську 30%, в інших 50% приблизно. То наразі перемога і ведуть по результатам висуванці від «Слуги народу». По партійній складовій, на жаль, поки не можемо сказати, тому що відповідно до нашого ПІВІТІ ще опрацьовуються комісії.